дякую, Майдан. Народження Сина Божого змінило світ, а Майдан змінить Україну, так? Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Христос ридає! Дякую! Потім. Трошки погасно. Що, що? Давай я подую. Давай трошки. Трошки. Давай поміняй. Так, ми в ефірі, не в ефірі? Ох, нічого собі. Ну зараз, поки ми тут розпалюємо ще вогонь, бачите, у нас тут абсолютно все робиться на колінці. Такі абсолютно спокійні стосунки. Польові умови. Немає гриму, там, я не знаю, зафарбованих носиків, я не знаю, там посмішок, продуманих запитань, цензури в ефірі нас теж немає. Ну, ми шукаємо цікавих людей, які тут є на Майдані. Ну, і знаходити їх. Що-що? І кажу, і знаходити їх. Ну, знаходимо їх. От сьогодні знайшли вас, і ми зараз говоримо про прапор. Який має бути прапор і чому? Чому він має бути, власне, жовто-блакитний, а не синьо-жовтий? Не знаю, на чому ми зупинилися у нас. Ми зупинилися, у нас була, перепрошую, технічна проблема з трансляцією. Ми зупинилися на тому, що символіка прапора, я би навіть віддала слово Тимуру, він, напевно, це краще пояснить, тому віддаю. Коротенько, шановні глядачі, не знаємо, на чому ми зупинились, тому що вибила трансляція. Можемо заново почати. І Ні, тому що це останні кілька хвилин тільки не було. Отже, мову ведемо про жовто-блакитний прапор. В Біблії написано, що земля була порожня і пуста, і Дух Божий ширяв над водами. Тобто жовтий – це символ Духа. Синій – це символ води або чогось матеріального. І на сьогоднішній момент у нас синій є над жовтим, тобто матеріальне є над духовним. І для того, щоб Україна рухалася, десь розквітала, працювала на перспективу, безперечно, прапор має стати таким, як був колись, тобто жовто-блакитним, щоб дух був над матеріальним. Правильно я вас розумію? Все вірно, цілком. Погоджуюся з вами, навіть можу ще більш того сказати, що ми не тільки прапор маємо перегорнути, а й вертикаль влади, яка так само повинна бути не зверху вниз, а знизу вверх іти. Розумієте про що? Тому що, ну чому новенькі? Влада, як в Конституції, ми вже про це розмовляли, в 5 статті записано, що владою країни є народ, тобто і так само влада повинна керуватися народом. Народ її вибирає. А вона відповідає перед народом. А у нас влада, що хочете, робить, і навіть не йде на діалог. Це нонсенс, в принципі. Наскільки я розумію, у нас влада зараз отак стоїть, знаєте, от так, трикутничком, да. Отаким трикутничком, а ми хочемо зробити її горизонтальною структурою, як коло, да? Тобто, щоб вона була більш... Ні, ми хочемо конкретно, щоб було виявлення народу, і щоб кожна людина, яка вибирала певного депутата чи чиновника, мала, розуміла, що вона його поставила, і що він повинен нести відповідальність за народ. А для того має бути механізми контролю прописані. Все вірно, немає, все вірно. Все. Ні, вони взагалі-то є, але вони не працюють так, як мають працювати. А що ви пропонуєте? Є якісь конкретні рекомендації? Ні, я ж молода людина. Конкретно, в принципі, можу вам сказати, що є така думка, що повинні бути вибори з вибором. І є думка, як це зробити, якщо бажаєте, можу розповісти, як моє бачення. Праймеріз, які зараз запропонують, що саме ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що повинно бути без бюлетенів. Ми вже демократія. 20... Ви маєте електронну демократію, ліквід демократії, так? Не знаю, як де ви кажете, але моє бачення цього, це людина приходить на тільницю з паспортом, її фіксує камера, що вона прийшла жива душа, щоб не було мертвих душ, отримує на місці карточку, проводить карточку і на сенсорному моніторі вибирає, за кого голосує. Це по суті, вам взагалі може мати паспорт, наші паспорти будуть робити біометричні паспорти, вона собі раз. От ви зараз її запропонували. Але ще краще, як зробити. Тобто це ж яка економія до бюджету? Скільки сили? Ніякі бюлетені не треба, одразу видно, хто і 15 хвилин, і всі результати є, розумієте? І навіть, щоб не було ніяких нонсенсів, вибиті двері, там розібрані сервера і так далі, можна попросити заручитися допомогою сусідніх країн, один поставити сервер у нас в ЦВК, і два в сусідніх країнах дзеркальних сервера. Ми ж в 22-му столітті живемо, розумієте? Ні, ну це знаєте, дуже це дуже зрозуміла модель. І дуже проста. Коли влада хоче бути прозорою. Тому у мене є наше завдання народу зробити її прозорою. У мене є ще й заради цього ми обирати саме
тих, хто готовий запропонувати цей механізм, які записують програми, що ми кажемо, що ми реально хочемо змін, ми хочемо бути прозорими. Ми там встановлюємо будемо встановлювати електронне голосування для того, щоб полегшити голосування і зробити його більш прозорим. Тобто, варто голосувати за тих, які пропонують прогресивні ідеї, і нам буде легше їх контролювати, бо вони запропонували ідею, і ми це не просто там програма як ТОС, да? Давайте зробимо щасливу Україну, а конкретні механізми там, електронна демократія, наприклад, та ж сама, так, як механізм. Я вважаю, основний момент – це, щоб були не розмови, знаєте, як кажуть, пусті балачки, пафосні розмови, а щоб були якісь певні дії, щоб люди робили дії, а потім про них проголошували. Мені здається, це дуже правильно. Так само… В нас проблема, дивіться, яка. Якщо брати програми політичних партій, то вони є переважно складені у формі декларацій, так? І всі пригадуємо, там бандити будуть сидіти в тюрмах, так? Тобто декларується щось, а не закладається механізм, так? Так. Тобто, і от ви кажете, ви як представник молоді, тобто треба дбати про механізм, правильно? Тобто ми не кажемо просто якусь тезу. Ми кажемо, що ми там збільшимо зарплату медикам так-то і так-то, так? Тобто мені здається, що зарплату медикам, а відразу чиновники повинні збільшити зарплату, а потім проголосити це, от ми зробили. І народ, звичайно, зразу підтримує, скажуть, ви що, молодці, супер. А не так, що роками йдуть розмови, діла немає. От про що конкретно ведеться. Я можу банальний приклад привести. Ми самоорганізувалися, наша молодіжна організація «Воля, громада, козацтво», і конкретно робимо вже певні дії. Конкретно, тобто, скажіть, будь ласка, хоча б три дії, які ви зробили вже. Не так багато, дві точно зробили, може і три, і є, в принципі, і подальші кроки, але дуже тяжко доволі робиться. Перша дія – це ми зібрали подяки усім тим військовослужбовцям, волонтерам, медикам, ветеранам Афганістану. Більше 10 000 у нас вже є подяк від людей, конкретно, які записали. У нас є, ми вже віднесли ветеранам, вже виявляєте, яким приємно. Вони на Новий рік відстоювали разом з народом, а їхні ж сім'ї всі дивилися, і вони приїхали до мене. Кожен був такий листочок, там 50-80 підписів. Хто що писав? Хтось писав просто дякую, хтось писав там велике вам спасибо, захисники, там або там на медиків, хтось писав вірша цілого. 10 000 – це серйозна робота. Це не менше, навіть більше, і це піде з часом. Все в музеї, і навіть наш бойовий прапор, який пропах і дивим, і духом. А це перше таке, що зробили, це ж все своїми силами. Друге, що зробили, тобто я ще раз наголошую, що спочатку робиться дія, а потім проголошується. Це банальний приклад того, як повинна робити не тільки влада, а взагалі як люди. Тобто не розмовляти, а робити що, щоб люди бачили, що зроблено, і вже раділи, і були морально підготовлені до того, що це вже є. І тоді, звичайно, це і народ підтримує, і щоб люди всі жили як люди. Друга дія, кажіть друга. Друга дія – це були такі люди, була… Був один машиніст, я думаю, що ви ж про нього теж, мабуть, зі мною розказували, який, незважаючи ні на що, оголосив по поїзду, що Хрещатик і Майдан перекриті, і всім, хто йде на Майдан, виходити на театральний. Це більше робилось не для киян, а для гостів міста. Їх дуже багато зараз у всіх куточках України. Я дуже радий, що його не звільнили, але, на жаль, він отримав виговір. І ми йому зробили таку грамоту, я виходив навіть на сцену і намагався, і, можливо, він нас зараз побачить, щоб він прийшов, ми хочемо вручити її за те, що дійсно, щоб він розумів, що його вчинок не залишився непомічений, і що люди його знають і підтримують. І другий вчинок. І друга грамота – це грамота лікарці, усіх людей звозили з Майдану, не все так добре було, як хотілося, колись були там і переломи, і там травми, і конкретно чомусь лікарі писали проти клятви Гіппократу, що всі здорові. А оця лікарка, в мене є десь її прізвище, вона написала по совісті, так як є, вона написала, що у цього… Було там перелом, у цього що ще, і ми їй теж зробили подяку, що вона пішла, її звільнили з клініки. До речі, ми хочемо її не тільки передати цю подяку, дуже красиво зроблена, але ж сказати спасибі, можливо, там і чимось допомогти, чим можемо. І третя подяка у нас є, повинні були вручити на Новий рік, але, на жаль, я зустрів разом з вами всіми Новий рік на Майдані, на жаль. Трохи не склалося, в останній момент стояв на 4-й сходинці на сцені, не дали, але це усе буде зроблено в неділю. І вже є фотографії, навіть якщо бажаєте, можете зайти на Facebook
побачити, а як у Руслані Лежичко. Ага, конкретно ясно. Можу процитувати, від кого і для чого. Це від ветеранів Афганістану, військовослужбовців, молоді, медиків, волонтерів. Конкретно наша молодіжна організація «Воля громади казацтва». Цитую, за незламну волю та віру справжньому борцеві за вільну Україну. Отак от. І ми до чого кажемо, що всі ті люди, які прикладають зусилля, які вкладають душу, вони не будуть непоміченими. Я звертаюся до вас, українці. Розумієте, що всі ми один одного підтримуємо. Ми всі одна нація. І оці перші кроки, які нам надавали зробити, які нас записані навіть, але ми їх не бачили, як з прапором, як з волевиявленням і так далі, ми вже крокуємо, вже проходимо їх. І оскільки ми ще молоді, можливо, я ж не саме розумна людина, я багато чого не знаю. І я готовий, і навіть не те, що готовий, я хочу, щоб приїхали чи наші професора, чи, можливо, і за кордону є дуже багато відомих і гарних людей, які можуть підказати, показати, як правильно зробити, як рухатися. Той самий комісар, єврокомісар, навіть нас підтримує і, в принципі, готова, можливо, якось підказати, як от ви казали, який механізм повинен бути. Тобто, ми бачимо по одному, але нам теж можуть ж підказати розумні люди. Ви готові вчитися, і це надзвичайно приємно. Я буду вже трошки прощатися в ефірі з вами. Дуже дякую, тому що ви робите корисну справу. Знаєте, людей, які роблять, я вважаю, що їх вони роблять маленькі героїчні вчинки. І таких людей треба помічати. І дуже добре, що знаходяться ініціативи на Майдані, які помічають таких людей, які кажуть їм дякую. Тому що це дуже важлива підтримка. Тому дякуємо вам, що ви є. Можна, і я вам дуже подякую. Ще раз, от мені дуже приємно було, коли ви показували і ви, і інші засоби масової інформації про те, що дійсно Києву, Майдану була підтримка Києва, і весь Київ піднявся. Дуже багато людей прибувало, близько 8 тисяч на годину. Кожен робив. І завдяки вам, ви, як ніхто інший, вніс такий великий вклад. Нам надзвичайно приємно і дуже раді, що глядачі почули ті позитивні кроки, які робляться всередині Майдану, внаслідок самоорганізації, що ми своїх героїв пам'ятаємо, не забуваємо, і вони з нами в наших серцях. Дуже дякую. На все добре, на все добре. Щасливо. Це вам можу залишити. Дякую. Бажаєте? Дякую. Будь ласка. Ніхто не любить сильне себе. Я знаю, кого сила, той і править. Така країна, я дивуюсь навіть. У мене теж колись усе було. Я мав свій бізнес. Та пішло все прахом. Отак перетворився на невдаху. Тому що зло мене перемогло. Чекай. Не можна так. Ти також маєш обстоювати свою власну честь. Ну і словечка, знаєш, просто жесть. Хіба ти долю власну обираєш? Поглянь, отам. І що воно було? Так ніби зірка в морку нічного. Така велика. А може то НЛО? Ага, про НЛО тобі відомо. Дивись, вона схилилась до землі і по землю світом перелила. У далині, мов свічка на столі, прозорий дякмало розгортає крила. Дурня, у мене відповідь на все своя. Не вірю ні людині, ані звірю, тим паче в жодних ангелів не вірю. Якщо не віриш, то для тебе я. Ти ангел. Ангел, я приніс вам віть. У цьому світі, де ще править світ, де все покрито мороком тривог, нарешті людям народився Бог. Часи. Єдиний Бог любові і краси, правдивий Бог добра, надії, віри, той Бог, котрий себе віддав опіру, щоб царювати у людських серцях, той син земний небесного Отця, хто втратив серце, вірився, упав, той від злоби неправди потерпав, той має підвестись і з ним іти, той Бог слабим вирівнює хребти. О, янголе, які прекрасні! Вісті. Це мають знати і в селі, і в місті. Я передам. Нехай же знають скрізь. А головне – в столиці, на Майдані. У теплому людському океані, де так чекають благодатну вість. Чекай, не йди сама.
світу. Бо ти дивись, ти трапиш у біду, довкола ніч і холодно, і сіро, а ще повсюди вуха має вірус. І ті його притворні вояки, які завжди все столять їх руки. І тих не заховаються ніде. Дивися, хтось дорогою іде. Я впізнаю їх, це владики три, котрі несуть Ісусові дари. Йшлися ми сюди і стряг до рік, йшли на поклик першої зорі, котра нам світлом осяяла шлях, надію запалила у серцях. Бо хто шукає шлях до Вифлеєму, лише у серці віднайде своєму. А серце нас привело на Майдан. Майдан, що творить долю України заради честі і гідності людини, добра, любов і теплий океан. От і ця зірка нас творить, ми Богові несемо ті дари. Найбільший дар – любов. У нім єдина, з кінця в кінець, велика батьківщина. А другий дар – свобода. Тільки вільним ти можеш стати в діях своїх сильним. Ми вже в ефірі. Ні. Знову ж таки, добрий вечір до тих, хто приєднався. Тимур Богданов в ефірі. У нас є гість, але перед тим я хочу спочатку зробити невеличку об'яву. Ну, по-перше, у нас, бачите, тут три класних кожухи було, і один з кожухів десь зник. От у мене прохання, ну, народ, поверніть кожухи, нам тут холодно без кожухів. І зрештою, це наша, ну, студія, все-таки нам вона має бути гарне оформлення мати. І це подарунок нам від Ірпіня, і, будь ласка, ну, майте совість, поверніть кожуха. Це перше питання. Друге, об'ява нас Карпенко Карого нам надавали в оренди дві камери. Ну, на жаль, в них теж є робота і потрібні камери, вони їх забирають. І в нас сьогодні може бути остання вечірня студія. Тому, якщо ви нам дасте в оренду чи там допоможете нам придбати HD-камери, будемо вам дуже вдячні. Тому що, ну, в нас єдина студія на Майдані в наметі. Більше того, ми єдині з усіх, хто залишився вести пряму трансляцію з Майдану. Більше немає, ніхто не стрімить з Майдану. Ну і зрештою, повертаємося до приємних більш моментів. У нас є гість студії. У нас дуже багато запитань до громадської ради Майдану, і є представник Олег Галенко, який зможе відповісти на ці запитання. Хотілося б кілька слів про ініціативу чи рух, який Олег представляє, що він робить на Майдані, і зрештою потім повернемося до громадської ради Майдану. Ну, по-перше, я хотів би привітати усіх громадян України, тих людей, які дивляться зараз цей прямий ефір. Побажати добрий вечір і наснаги. Я представляю громадській раді рух «Офіцерський корпус», який об'єднує навколо себе понад 30 громадських організацій, які об'єднують колишніх військовослужбовців та працівників правоохоронних органів України.
Наскільки я розумію, сьогодні була прес-конференція громадської ради Майдану, і там було кілька питань. Там перше – поїздка до Харкова з якимись тезами, друге – Верховна Рада, засідання Верховної Ради, позиція громадської ради Майдану щодо цього засідання. Кілька слів розкажіть, будь ласка, про що йшлося, останні новини з громадської ради Майдану. На превеликий жаль, ті процеси, які зараз відбуваються після заяви, яку озвучили координатори, бо на превеликий жаль, більшість і політиків, і громадських діячів не розуміють, що координатори – це є лише рупор тієї спільної думки, який приймається 100% голосування. Тому на сьогоднішній день ми хочемо чітко визначити, що громадська рада Майдану – це середовище, в першу чергу, яке має забезпечити виконання конституційних прав і свобод кожного громадянина України, це по-перше. І друге, це майданчик, який може і зобов'язаний, якщо будь-яка посадова особа порушує конституційні права і свободи, щоб вона була притягнута до відповідальності. Це перше. Друге, громадська рада Майдану – це інструмент досягнення формування громадянського суспільства в Україні. І тому на сьогоднішній день ті процеси, які відбуваються навколо громадської ради, звинувачення на адресу громадської ради, з моєї точки зору, є безпідставні. Ми готові співпрацювати з усіма, як і з лідерами партій, опозиційних партій, бо на сьогоднішній день саме вони є ініціаторами, також як і ми, формування в Україні громадянського суспільства. І саме це нас з ними об'єднує. Бо на превеликий жаль, якщо подивитися на діючу владу, є нормативно-правові документи, є навіть указ президента щодо сприяння формування громадянського суспільства в Україні. Але на превеликий жаль, ми побачили, що є нормативні правові акти, є бажання у влади це формувати, але вона не здатна це робити. Тому... Яка позиція допомагає формувати громадянське суспільство тоді? На сьогоднішній день для того, щоб формувати громадянське суспільство, треба мати реальні важелі влади. І на сьогоднішній день опозиція, вона декларує ті ж принципи, які озвучує громадська рада Майдану. І тому лідери опозиційних партій, вони обіцяють, що коли вони прийдуть до влади, вони будуть допомагати громадськості щодо забезпечення формування громадянського суспільства в Україні. І тому якраз оця співпраця на сьогоднішній день, вона нас об'єднує, тобто ситуаційна. Тобто ми хочемо разом побудувати або сформувати громадянське суспільство в Україні. Скажіть, будь ласка, ця теза про громадянське суспільство зрозуміла, а от перша теза, яку ви говорили про вплив, не дуже зрозуміла. Скажіть, будь ласка, які є реальні способи впливу, наприклад, громадської ради Майдану на політиків, на прийняття рішень, от реально, що можна, яким чином впливати, спосіб, підхід? На сьогоднішній день є чимало напрацювань, але на превеликий жаль, на початку нашого дискусу я сказав, що я, як та людина, яку делегували тільки координатором для того, щоб прийняти участь у першому форумі, який відбудеться в місті Харкові, у нас є план, проект, план спільних дій. І можете кілька озвучити, хоча ні, кілька позицій? Ні, пане Богдане, ми не можемо озвучити те, що ще, на превеликий жаль, воно не затверджено. Бо ви знаєте, ви приймаєте активну участь, і ваша якраз команда бере, і дякую вам за те, що ви показуєте в прямому ефірі, що відбувається. І будь-який громадянин України може сам побачити, що це не було, так, що це не, що не чутки. І тому ми можемо лише озвучувати лише ті рішення, які були затверджені 100% голосуванням. Бо на сьогоднішній день, ви знаєте, я запропонував декілька пропозицій, але вони були як проект прийняті, але рішення чіткого щодо
тих пропозицій вони не були затверджені. Тому ми, я зараз можу. І ми на сьогоднішній день всі ці наші напрацювання, ми будемо їх озвучувати і викладати і в інтернеті, і на нашій веб-сторінці, для того, щоб кожен громадянин України мав можливість познайомитись з точкою зору не Галенка, не Іванова, не Петрова, а тих усіх членів громадської ради, які на сьогоднішній день об'єднались. До речі, на сьогоднішній день в громадській раді представлені понад 80 громадських організацій, це і міські, і всеукраїнські, а також у нас є такий формат щодо прийняття до громадської ради ініціативних груп, які брали і допомагали щодо формування, забезпечення життєдіяльності Майдану, як в місті Києві, так і по всій Україні. Тобто ми також залучаємо ініціативні групи. А стосовно думки Іванова, Петрова і так далі, про яке ви говорили, скажіть, будь ласка, чи є якийсь механізм індивідуальної участі, чи люди для того, щоб вступити в громадську раду, повинні об'єднатися, формувати якусь ініціативну групу? Якщо такого механізму нема, чи він планується на рівні якогось дорадчого органу, якоїсь там експертних оцінок, комісій? Тому що є, наприклад, люди, якийсь там професор, там може бути там геніальний, так, який може бути корисним своїм знанням, але він може, скажімо, бути одиницею такою. Чи розробляється такий механізм якийсь? Він розроблений. Річ у тому, що на сьогоднішній день створено в структури громадської ради, тобто при громадській раді створено вже понад 12 робочих груп. І ці робочі групи, вони створюються з членів громадської ради Майдану, але вони можуть залучати до своєї діяльності експертів незалежних. І тому якраз отакі фахові люди за напрямком, бо всі робочі групи, вони створюються профільні, тобто вони за напрямком, і вони можуть залучати і будуть вдячні кожному професіоналу в тій чи іншій галузі, якщо вони будуть залучені саме для того, щоб надати професійну експертизу для того, щоб прийняти вірне рішення і винести його потім на затвердження на засіданні громадської ради. Тобто сам такий механізм, він існує. У нас тут питання, глядачі пишуть, хто зараз головує в ГРМ і як змінюються координатори? На сьогоднішній день головують в ГРМ три координатора, які змінюються кожен тиждень, відбувається голосування, і коли... Ротація, по суті, ротація, відбувається так, ротація. Так, так. Тобто кожен тиждень відбувається ротація. Наскільки я знаю, вже з свого досвіду, ну, як правило, всі хочуть бути головами, керувати, але в ГРМ координатор бере на собі не дуже багато функцій і не всі готові, по-перше. А по-друге, це достатньо тяжко тиждень головувати, тому що дуже багато рішень потрібно приймати, і це не дозволяє узурпувати владу і перетягнути ковдру на себе, тому що щотижня йде ротація, кожен може спробувати себе в якості координатора, і є два координатори, які ще лишаються, тобто кожен тиждень один змінюється, а два залишаються, і потім поступово-поступово немає такої ситуації, коли приходить людина і не знає, що робити, тобто два завжди допомагає. Так. І так. По суті є можливість по колу пройти і кожного спробувати себе в ролі координатора. Я вам можу сказати, що дуже велике навантаження відбувається на координатора, бо, на превеликий жаль, засідання відбувається кожен день. І шалений ритм. Так, шалений ритм. І я, як голова громадської ради при ГУМВС України в місті Києві, знаю, для того, щоб мені підготувати засідання, тобто мені було потрібно виконати свого життя півтора дня. Для того, щоб його підготувати. А тут щоденно. Тому навантаження на координаторів, які забезпечують організаційні питання, а потім протокольні питання. Тобто людина, яка є координатором, по суті, вона тиждень віддає на служіння українському народу. Бо він не може фізично займатися іншими питаннями. Ще цілодобово, тому що в другій, третій годині ночі йде координація, це правда. Відбувається, і річ у тому, що йде інтерактивне постійне спілкування, відбувається коригування порядку денного, бо всі засідання вони проходять відповідно до порядку денного, які і в порядок денний може бути будь-яка пропозиція.
І для того, щоб її виставити, щоб люди познайомилися і підготувалися до засідання, координатор якраз оці всі питання бере на себе. Маємо ще одне запитання. Глядачі цікавляться, як ГРМ планує проводити народний праймеріс. Чи обговорювалося це питання? Скажіть, будь ласка. Воно обговорювалось, але на сьогоднішній день є проєкт, який ще не затверджено. Тому я думаю, що після того, як ГРМ візьме участь у першому форумі майданів України, ми виносимо там ряд своїх пропозицій, і якщо вони будуть прийняті нашими колегами інших майданів, то я думаю, що тоді ми зможемо вже усій Україні показати наш план дії і все те, що ми напрацювали, що ми пропонуємо громадянам України для того, щоб погодити те, що ми пропонуємо, воно їм потрібно, чи це тільки наше бажання? Тоді в мене ще одне питання. Я знаю, що в Харкові проводиться форум. Скажіть, це хто організовує, політики, чи це громадські організації? Яким чином організовується цей форум майданів? Річ у тому, що на сьогоднішній день, коли була пропозиція, вона надійшла саме від громадськості. Але є чимало політиків, які хочуть взяти участь у цьому форумі. А у мене тоді питання. Сьогодні Тягнибок виступав зі сцени і казав, що це не зовсім хороші ініціативи, коли створюються різні майдани і там проводиться така діяльність, там Харківський майдан, Київський, відмовляв єдиний і так далі. Я не зрозуміла цієї тези. Ви розумієте, пан Олег Тягнибок, він був на одному із засідань громадської ради Майдану, за що ми йому дуже вдячні. Ми обмінялися думками, і я думаю, що на сьогоднішній день він так лише сказав, бо у нього не була повна інформація. Я думаю, що коли пан Олеже познайомиться з напрацюваннями, да, і ми готові йти на діалог, разом на діалог, бо і у них, і у нас, тобто у них, як у політиків, у нас, як у громадян України, тобто тих, які представляють третій сектор, є спільна мета. Тобто у нас є спільна мета, яка у нас прописана чітко в нашому маніфесті, який, до речі, перед тим, як людина хоче стати членом, я маю на увазі, яка представляє свій колектив, хоче стати членом ГРМ, вона має підписати маніфест. І в маніфесті написано, що перше питання – це звільнити людей, друге питання – це притягти до відповідальності тих, хто надавав злочинні накази, і третє – це відставка уряду Азарова, який не спроможний був забезпечити дотримання конституційних прав і свобод громадян України і порушив ці права. Тобто послідовність дій абсолютно очевидна, це нормальні вимоги, вони зрозумілі принаймні. Так, у мене питання щодо Харківського форуму. По-перше, хто їде на Харківський форум і з якими ідеями? Тобто, чи є якісь там перелік ідей, з якими вже затверджених, перелік ідей, з якими ви їдете на Харківський форум? Так, є прес-релізи, які зараз розміщено вже в інтернеті, на Фейсбуці Громадської ради Майдану. Було делеговано трьох представників, трьох саме не координаторів, а представників від Громадської ради Майдану. І якраз я одним із таких представників на сьогоднішній день є. А чи планується включення представників подібних органів управління іншими майданами в Громадську раду Майдану Київського, власне? Чи наразі не розглядається? Розумієте, от ви сказали, що Майдан Київський. Я територіально маю на увазі. Я зрозумів, бо якраз це питання, яке ви підняли, я сам є киянин, і якраз на передостанньому засіданні я поставив питання перед членами Громадської ради Майдану, що, шановні, от я киянин, але у нас є, нема свого Майдану, бо у нас є свої питання, які ми маємо вирішувати як члени територіальної громади міста Києва. Питання стоїть, у нас нема київського міського голови, і ми хочемо, щоб була обрана Київрада. І ми хочемо поставити питання, що до відновлення районних рад. Тобто були порушені наші конституційні права, які чітко визначені 7 статтею Конституції України, де сказано, що гарантовано державою право щодо ведення місцевого самоврядування. І нас було позбавлено цього права. І тому на сьогоднішній день
якраз ми також, як член територіальної громади, ми будемо збиратися на наступному тижні для того, щоб кияни максимально долучилися до вирішення своїх проблем. Бо я перепрошую, бо на початку нашого з вами діалогу я сказав про те, що Майдан, з нашої точки зору громадськості третього сектору, це майданчик, який має завжди діяти і завжди захищати порушені конституційні права будь-якого громадянина України від будь-якої посадової особи, незалежно від тої посади, яку вона... Зрозуміло. Тепер дозвольте, я його переформулюю, це так. Питання. Є національний майдан і є регіональний майдан, так? Так. Отже, чи планується включення в роботу інтенсивну представників регіональних майданів в громадську раду майдану національного, яка локалізована в Києві? Ні, не можна вважати, що громадська рада майдану, вона має статус національний. Вона може стати національним лише тоді, коли 17 майданів, які будуть брати участь у форумі, першому форумі, вони визнають, що це є наше спільне і це є національний. Зрозуміло. Національний, так. Питання, так. Питання від глядачів, чи перевіряються ті, хто хоче вступити до ГРМ? І якщо перевіряються, то яким чином, скажіть, будь ласка? Річ у тому, що є процедура і відповідно до чинного законодавства, сам перевіряється, тобто яким чином, тобто я не зовсім зрозумів питання. Я, можливо, допоможу трохи. Справа в тому, що є дійсно ж процедура в ГРМ. Кожен бажаючий може заявити про те, що він хоче вступити, якщо він відповідає критеріям. Він має працювати на Майдані, він має мати хорошу репутацію. Він не, ну, нас він не, має, він є не політичний, і це не політична партія, не політична структура. Але є ще одне, якщо дві організації накладають право вето і кажуть, що ця організація не може бути, вже з тих, що вступили, не може бути в ГРМ, то ця організація не включається, це перше. І є правило виключення, наскільки я пам'ятаю, якщо організація поводить себе деструктивно, то дві організації заявляють про те, що цю організацію треба виключати. Проста більшість і організація зникає. Так. Тобто немає, навіть якщо провокатор якийсь потрапляє, то в принципі є дуже механізм, чіткий механізм. Прописаний механізм, як правило, я просто пам'ятаю на початку, як це було трохи хаотично, але зараз дуже дисципліновано, достатньо швидко вирішується питання. Річ у тому, я перепрошую, да, от, на превеликий жаль, чомусь усі громадяни України визначають, да, ту роль, яка визначена вже Біблією Бога, да, хто може судити ту чи іншу людину. Якщо людина хоче допомогти і хоче змінитися, і вона приймала участь в діяльності, в житті забезпечення Майдану, і хоче долучитися і проходить оці всі вимоги, які визначені саме громадською радою Майдану, то цей колектив, бо приймається колектив, він має право на співпрацю в громадській раді. Наскільки я зрозумів, створено такі умови, що навіть якщо попадає туди якась не дуже, скажімо, чесна людина, так, чи структура, вона не проходить там певні стадії і викидається. І це публічно, і це все відбувається. Тому немає необхідності, і тому немає великої якоїсь необхідності копатися і до того там визначати, що це за люди і так далі. Тому що вони самі себе покажуть і самі себе покарають в результаті, якщо вони не щирі, правильно? Так, наше завдання, якщо ми кажемо, що ми як ГРМ формуємо громадянське суспільство в Україні, це, як знаєте, як є така сказка чи біль, коли усі хороші люди домовились вбити всіх поганих людей. Завдання стоїть в тому, що якщо людина десь вона яким чином оступилася, протягти їй руку і допомогти їй стати краще. Тому завдання дуже просте. Хочеш допомагати, ставай рядом і давай. Бери, роби. Да, бери, роби. Тобто у нас, якщо ти прийшов з ініціативою, тобі її дають і допомагають. Тобто ГРМ, Громадська рада Майдану, це майданчик, там, де людина може знайти таких же людей, які підтримують її ініціативу, і разом вони цю ініціативу зроблять. Втілять життя, так? Так. Я можу сказати, що буквально недавно, 6 числа, на Майдані відбулася дуже цікава дія. Коли був прийнятий Віфлеємський вогонь благодатний,
І цей вогонь був переданий як різдвяний вогонь Майдану до родин України, да? Тобто до громадян України. Для того, щоб потім, якщо громадяни України підтримують наші гасла щодо захисту конституційних прав і свобод кожного з нас, тобто ми не тільки свої захищаємо, ми кажемо за правила гри, які мають виконувати будь-хто, хто мешкає на території України, для того, щоб вони потім цей вогник, якщо буде в Харкові підтримана ідея, бо ми хочемо 22 числа січня цього року провести другий форум вже в місті Києві, тобто на День Злуки, тобто об'єднати Україну. Наша мета, громадська рада Майдану, має на меті об'єднати громадян України для досягнення спільної мети сформування громадянського суспільства. І залучити схід і підуть, наскільки я розумію, так, на 22 число. І ще одне останнє буквально слово, я думаю, будемо прощатися. Ви знаєте, скажу основний приклад, який був зроблений на громадській раді Майдану, мені особисто було приємно. Якщо пам'ятаєте, похід на Можгір'я, був хлопець такий Андрій Балан, який прийшов до спільнобачення і каже, от я розмістив публікацію, ну, подію створив, мене 2000 людей підтримали і кажуть, що ми готові поїхати на Межигір'я, але мене... Піти, ну і поїхати так само. Але, каже, мене, каже, сприймають як провокатора, і я не знаю, що з цим робити. Я прийшов до вас, на спільнобачення притягнуло цього Андрія на ГРМ і кажемо, от є хлопець, у нього є така ініціатива, що будемо робити. Ну і ГРМ сказала, ми підтримуємо цю ініціативу, більше того, ми долучаємося, і з того вийшла акція «Похід на Межигір'я». Всі збиралися поїхати на Межигір'я. Був один студент, який сказав, що я готовий взяти відповідальність, я створив подію, давайте йти. Ну це як приклад, як це відбувається, в принципі, ці ініціативи. До речі, Богдана, да, от якраз оцей марш на Межигір'я, да, він відбувся спільно. Тобто так. І ГРМ взяли участь, і студенти взяли участь, і політики, так. Тобто і ініціатива була саме від студентів. Один зробив подію, і по суті, це вже давно була ця ідея, і всі хотіли туди поїхати, але один зварив подію і по суті підштовхнув. Так, і всі об'єднались навколо ідеї людини. І разом зробили дуже цікаву справу. От я вважаю, що, знаєте, будемо вже дійсно завершити ефір. Я вважаю, що це дуже класний приклад, коли одна людина може висунути ініціативу, отримати підтримку і реалізувати, подивіться, в який спосіб. Тому, ну, я дякую за те, що ви до нас долучилися в ефір. У нас з нами був Олег Галенко. Ми сьогодні говорили про ГРМ і про ті події, які, ну, відбуваються навколо нас. Ще раз скажу абсолютно таке наше питання. Будь ласка, якщо можна, от у нас є такі кожухи теплі в студії. Будь ласка, поверніть нам кожуха, який... А тут був кожух. Поверніть нам, будь ласка, кожуха, бо холодно і нам потрібен той кожух. Так, нам насправді холодно сидіти, тому той, хто його забрав, вертайся, повертай. Ну, так, ми все нормально, ми все сприймемо, мало ли комусь там треба було цей кожух. І чаєм напоїмо, ми не будемо сердитися. І щодо камер, ну це може бути останній ефір, якщо ми не знайдемо камери. Якщо хтось може допомогти нам в цьому, то будемо дуже вдячні, бо ми орендували камери, мусимо їх віддавати. Якби ми були каналом Льовочкіна чи Клюєва, ми, можливо, таких проблем не мали, тому то все дурня, не звертайте на це все уваги. Ну, з вами були Тимур і Богдана, ми вас чекаємо далі в нашому ефірі. Дивіться Спільно ТВ, ну ми з вами, будьте з нами. Так, і дякую, що ви лишаєтеся на зв'язку. Для нас дуже важливі ваші коментарі, і чат читається постійно, тому, будь ласка, забезпечуйте зворотній зв'язок, це є обов'язкова необхідна компонента для формули громадського телебачення. Все, на все добре, добраніч. Чергове запропонувати до вашої уваги відеоверсію вертепа, де так само від щирого серця і глибини душі посміялися над нашими можновладцями. І буду з вами відвертий, навіть я там зіграв немаленьку роль. Щоправда, не дуже гарно, скажімо так, із тих героїв, про які не хотілося би казати, але тим не менше маю таку честь. Друзі, прошу на екран.
мною нова сила стала, і юрбою голосною банду налякала. І не мав тої сили більше вороття, бо вона проголосила про нове життя. Хто придумав це нещастя? Це нове життя? Ха! Головне грошей накрасти, а народ сміття! На людей потрібно чхати, хай сидять в лайні без грошей, в холодній хаті, ще й без зарплатні. Щоб мовчали, наче стадо, що загнали в гріб. Та отакі думки у влади, так я навчив. Похмелили чорні глотки, і лиш зійшла зоря, нечість злізлася на сходку Ірода царя. Головний тут Ірод Вітя, межигірський цар. Він продасть усе на світі, аби був хабар. З ним москаль, хоча й маленький, цар всія тайги. Так і мріє нашу неньку увігнать борги. Пан Азіров, царський клоун, розумніший всіх. Дуже умний, навіть мову вивчити не зміг. Ірода обороняють управні хлопаки. Геть пісків у них немає, тільки кулаки. Я веду поняти, що за нова життя. Я кінці з кінцями зможу здорово кажуся. І стабільність, і добробут. Все у мене є. А злиденному народу щось не достає. На Майдані хто хоче? Я вам так скажу, що я кожного почую, потім накажу. Мой народ живе бідово, но при том молчит. Если кто-то тепло слово, сразу лес валит. Низко голову склонивши, должен жить народ. Вдоволь водочку попивши, превращаться в скот. Пьяный скот гадать не станет, как мы там живем, как державу дерибаним, а на них плюем. Ты, москаль, говоришь, класс, но на сердце мут. Люд настроенный ужас. Я бы их. Я тебе деньжат подкину. Не надо ныть. Постарайся Украину снова наклонить. Я до Ріська ще не привик. До статуй на Кремлі. Дайте гроші та шиві. Я продам вам бімбу. Я уїду, щоб зараз маси подолати. Треба серед цих мас бімбу підірвати. Ти, Азір, почекай. Бомба – це не кльово. Потім світу об'ясняй про свободу слова. Краще ти вночі. Добре, сорі. Через вулиці й кущі натовп оточи. Перхотори і тітушок візьмуть подобинці і погладять діточок лагідно по спинці. А коли ці дітлахи будуть утікати, треба бімбу кой-куди буде їм запхати. Забирай ту бомбу вже, я з тебе дурею. Бомбу вже, бомбу вже. Хіріша ідея. Незабаром в Україні зло й брехня роста. І дорослому дитині краще жити стане. Без кордонів будемо жити, менше матюкатись. Зможе вільно говорити, пересуватись. Економіка зросте, влучно, як ворожка. З нею разом ВВП, споживчі кошики. Кануть літу хабарі, чи корупціонери. Будуть чесні лихварі, чи міліціонери. Збудить їх вогонь ідей, витягне з багнюки, не до грошей, до людей, враз протягнуть руки.
Ех, раз і ще раз ми отримали наказ, щоб кийками, кулаками показати майстер-клас. Люди добрі, зупиніться, розбрату не треба. Ми ж родина, схаменіться, згляньтеся до неба. Бог все бачить, Бог все чує, Бог у нас єдиний. Будем разом, подарує щастя Україні. Ще раз вам добрий вечір, Богдана Бабич з вами. У нас буде далі продовжувати ефір Андрусь. Так. І я вам дуже дякую, що ви були з нами. Ми сьогодні намагалися в студії
залучити представників громадської ради Майдану, щоб ви познайомилися з ними, щоб ви бачили ті нові обличчя, щоб у вас була можливість позадавати запитання. Ми намагатимемося робити трошки інший формат, щоб вам було цікавіше показувати не лише сцену, але й те, що відбувається за сценою. Ми ходимо на різні засідання, на прес-конференції, ну і наші мобільні бригади, звичайно ж, всередині Майдану. А також ми будемо запрошувати до нас в студію, якщо ми, звичайно, знайдемо камери, тому що в нас питання з камерами. Камери в нас забирають Карпенка Карого. Якщо ми знайдемо камери, то буде далі студія на Майдані. Якщо ні, ну, напевно, будемо шукати. В будь-якому випадку ми будемо модернізуватися, ми тут все одно будемо стояти до переможного кінця. На даний момент залишилося лише спільно ТВ, більше ніхто не веде трансляцію. Наша команда для себе вирішила, що ми тут залишаємося. От, я хочу вітати Андруся в ефірі. Вітаю, любі друзі, дуже приємно бачити ваші коментарі і сподіваюся, що ця ніч буде цікавою і познавальною для вас. Він говорить трьома мовами, тому, будь ласка, англійська чотирма чи білоруська? Чотири мови, от уявляєте, які в нас волонтери, чотири мови, спілкуємося в ефірі білоруською, російською, англійською, якою? І українською, забула про рідну, і українською мовою, тому пишіть, ми готові відповідати на ваші запитання. Люди у нас бувають різні, тому що ну, ми, зрештою, в Україні всі є різні. Так. Ми дивимося. Я просто, ми зараз проводимо трошки такий невеличкий тренінг, як з нами тут працювати. Ось наші, от вже, ой, поки ми говорили, 20 нових повідомлень. Читаємо. Владу народ буде вибирати. Хотілося б про це вірити, що... Ні, в нас ніхто нічого не крав. А кожух в нас забрали, і ми це дуже... здивовані цією подією, тому що ну, у нас тут є охоронці, і люди різні бувають, але кожух шкода, бо нам холодно без кожуха. Це тяжкий цинічний гріх, жде на них розплата. Та в нас постійно в наметі хтось є своїх і вдень, але ну, ви ж розумієте, за всім слідкувати складно. Прощаємося, наші колеги йдуть з ефіру. Може, бімбою віддати? Бімбою? Можливо. Що, Азія? Менше слів. Тепер звичайно. О, кажеться, за кілька. Так, ви знаєте, мобільні камери – це наше все. У нас три мобільні камери, одна десь коштує мобільна камера, $1000 весь комплект. От вони нам дійсно дуже допомагають, тому що ми можемо стримати будь-звідки. Більше того, я вам хочу нагадати про те, що так, Альонка читає з вас, ми всі задаємо. Ми читаємо весь чат дуже уважно і спілкуємось. І дуже раді, коли немає тролів, можна конструктивно поговорити. От, розкажу ще одну річ. Хто за кожух разом є, писав, іде Бог, хто спор. Якби ж ми знали, розумієте, ми сподіваємося, що все-таки позичений віддадуть. Кожух був в студії, він був не просто оформлений, він був ще й для тепла. Це нам подарували люди з Ірпіня, нам привезли три кожуха, щоб нам тут було тепло, і унти нам привезли. Бо ми тут замерзали, нам реально дуже цим допомогли. І ну, якось не дуже красиво, коли його хтось забирає. Так, що, вас, що ви там ще пишете, читаємо? Так. А чому ми не показуємо екран? Зона. Зможеш ти її поїхати з вечора без зупинку багатіти, наповняти банки. А коли вона загне і впаде без сила, до смаку дивіться її ніжне тіло. М'ясо пустиш на коліна. Шкіру кінь. Під ноги, на пашмак пусти легені, не забудь про роги, ти їх можеш отпиляти, не для насолоди, а аби застосувати до газопробу. Ну, з рогами ти загнув, та я не сердита, але зовсім ти забув про мої копита. Дивний скарб існує там, може показати. Та обом для цього вам треба ззаду стати. Переміг царя народу. Завжди так буває. На чийому
Людей, коли, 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 коли